На продовження теми п'яного чергування начальника ковальських патрульних. Станом на 16:50 до нас перетелефонував заступник начальника Волинського управління департаменту внутрішньої безпеки. Підтвердив, що співробітники внутрішньої безпеки дійсно приїздили у ковальський відділ патрульної поліції. Хто зателефонував і повідомив про робочу п'янку Тараса Михалка, наразі не розголошують. Такий факт звернення є. І він відбувся той день, коли ви до нас звернулись, і по ньому проводиться перевірка. Співробітники внутрішньої безпеки, коли ви їздили на місце події у відділ патрульної поліції Ковеля, вони проводили освідування пана Михалка? Його не було на місці. Це проводиться по цьому перевірка. Чи був він на місці, чи була його зміна, я цього не можу загалом стверджувати, оскільки це буде недостовірно, поки інформація. Як повідомив Андрій Аврук, співробітники внутрішньої безпеки витребовують документи, аби перевірити графік чергування Тараса Михалка. Перевіряють і те, чи бува не сховали начальника Михалка. Щоб ви зрозуміли, не просто ми приходимо і зразу нам всі документи надають. Ми призначаємо службову перевірку, витребовуємо документацію, був він, не був на місці. Чи це була його зміна, чи не була? Скажіть ще, будь ласка, чи були вам співробітники, котрі виїздили на місце події у кабінеті пана Михалка? Тому що у нас з'явилася інформація про те, що пана Михалка, так би мовити, в стані алкогольного сп'яніння від співробітників внутрішньої безпеки просто сховали. Ні, в кабінеті, наскільки мені відомо, наші працівники не були. І якби Михалко був на робочому місці, то я думаю, що я впевнений, що він би пройшов освідування і від наших працівників він би не сховав. Чи був він десь схований, нам не відомо, це точно. Але працівники нам дали такі пояснення, що його на місці немає. Ми проводимо перевірку. В ході перевірки ми встановимо, чи був він там, чи не був.